Аби чернівчани взимку не страждали від нестачі тепла, у Чернівцях активно замінюють застарілі тепломережі. На якому етапі ремонтні роботи та чи встигнуть їх завершити до опалювального сезону, знає моя колега. Капремонт та заміну трубопроводу на ділянці вулиці Південно-Кільцевої розпочали близько 2 тижнів тому. Замінюють застарілі тепломережі, прокладені тут ще у 80-х роках минулого століття, і які через дію корозії вже були вкрай зношеними. Наразі тут кладуть сучасні, попередньо ізольовані труби. Оновлюють загалом понад 1000 метрів мереж. Це остання, але найбільша з 5 ділянок, де передбачається заміна близько 1300 метрів старої труби, які більше 40 років, вона попередньо ізольована, яка, сподіваємося, що не один десяток років буде слугувати мешканцям цього мікрорайону, і не тільки його, тому що по цій трубі також йде тепло і до інших будинків. Фактично, можна сказати, що труба і транзитну функцію виконує. Майже 44 роки цим трубам, які ми демонтували, ви можете побачити, в якому стані вони знаходяться. Вони знаходяться вже в незадовільному стані, як і технічно, так і на них відсутня ізоляція трубопроводів. Тому ми на цій ділянці втрачали не тільки теплоносій, а й втрачали певну кількість теплової енергії, враховуючи те, що труби були не попередньо ізольовані. Роботи обіцяють завершити до опалювального сезону. Сподіваємося, що вже до осені роботи будуть закінчені, і це нам допоможе легше пройти опалювальний період, який обіцяє бути важким. Як ви знаєте, є в країні проблеми з генерацією. Дуже сподіваємося, що певні потужності по країні будуть відновлені, але тим не менше готуємося і до найгіршого, і нам в плані стабільної роботи, стабільного постачання теплоносія в будинки в спальних районах, це буде дуже великим плюсом. Ремонтні роботи проводяться шляхом співфінансування. На заміну даних аварійних труб виділили майже 640 тисяч євро. Це є один великий проект по модернізації, який місто підписало ще в 2020 році. Це стосується не тільки заміни труб, а це також і стосується капітального ремонту котлів, встановлення індивідуальних теплових пунктів в багатьох будинках нашого міста і також встановлення системи SCAD для обліку теплоносія. Тобто це один великий проект, який практично більше 15 мільйонів євро, з них 10 кредитні. Однак кошти спрямують лише на ремонт магістральних теплопроводів. Оскільки всі роботи на внутрішньобудинкових мережах – це сфера відповідальності управлінських компаній. Ми виконуємо заміну магістральних теплових мереж, внутрішні мережі – це вже зона відповідальності управляючих компаній ОСББ. Їм потрібно звернути увагу на якісну підготовку свого господарства. Анна Харабара, Теми дня ТВА.